Нетверезий поліціян спричинив ДТП. Постраждали троє людей. Аварія сталася в неділю близько сьомої вечора у Павлограді. Працівник карного розшука, який на той момент не ніс службу, не впорався із кермуванням свого фольксваген Гольф та протаранив Владу Калину. Її водій та пасажири дістали тілесні ушкодження. Постраждалих ушпиталили. Попередньо встановили. Поліціянт мав ознаки алкогольного сп'яніння. Нині проводиться службове розслідування керівника карного розшука Павлограда та його за. Заступника відсторонили від службових обов'язків. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження.